такий має бути видно метрів 20-25. Так, у нас особлива вимога до встановлення табло. Воно має бути читабельне з відстані 25 метрів. Тому саме це ми зараз будемо і тестувати, і таким чином визначимо розмір шрифту. А вандальне, антивандальне, отакі так, речі? Так, є антивандальне скло, взагалі все табло антивандальне. Тому, я, звичайно, що якщо сильно намагатися, то його можна побити. Але в звичайному побутовому варіанті з ним нічого не має статися, воно має працювати. Ну, якась камера стеження за тими, хто, можливо, буде вести себе некультурно, я думаю. Так, на зупинку. Камера стеження буде, вона взагалі є, у нас буде ця система КДД, вона буде тут, так, буде встановлена додатково. Так, і ось там далі. Ось там, а з цієї сторони буде рекламна інформація і оголошення, так, якісь загальноміських речей. Так, можливо, да, але ми табло повнокольорове, тому як у разі необхідності швидко передати якусь інформацію або запустити ролик, це також буде можливо. Тобто будь-який інтерфейс, будь-яку інформацію можливо буде сюди передати. І представте, будь ласка. Бабіна Катерина, директор Вінниця Карцерес.